завдань територіальних центрів комплектування є саме призов за мобілізацію і відбір кандидатів на військову службу за контрактом. А однією із умов призову є саме ступінь придатності за станом здоров'я. Згідно функціональних обов'язків, визначення ступеня придатності за станом здоров'я покладається на саме військово-лікарські комісії, які визначають ступінь придатності до військової служби за мобілізацією або на військову службу за контрактом. В області рішенням обласної і районних державних адміністрацій створено 31 позаштатна військово-лікарська комісія. Військово-лікарські комісії створюються з лікарів місцевих лікарень. І головою призначається найбільш досвідчений лікар з відповідною категорією з цивільної лікарні. На сьогоднішній день військово-лікарські комісії максимально працюють в автономному режимі, відділені від територіальних центрів комплектування, розміщуються в цивільних лікарнях і приймають рішення максимально прозоро і незалежно від територіального центру комплектування. Діє такий порядок. Військовозобов'язаний, якому потрібно вичислити ступінь придатності, прибуває в територіальний центр комплектування і за направленням направляється в військово-лікарську комісію. Там організовується йому медичний огляд і визначається ступінь придатності. Виноситься одна із постанов. Або військовозобов'язаний придатний до військової служби, або обмежено придатний, або з виключенням з військового обліку, або може бути тимчасово придатний з переоглядом там 6-12 місяців. Якщо військовозобов'язаний придатний, територіальний центр комплектування приймає відповідне рішення щодо призову за мобілізацією або пропонує військову службу за контрактом. Якщо громадянин непридатний до військової служби з виключенням або виноситься постанова тимчасово придатний з переоглядом, тут застосовується дворівнева контроль. В першу чергу це область, військово-лікарська комісія, обласна перевіряє ці документи і потім направляється на перевірку на 12-ту регіональну військово-лікарську комісію в місті Харкові. І тільки після цього приймається рішення про виключення з військового обліку таку категорію громадян. Такий порядок і існує зараз. На даний час дійсно до роботи постійних діючих військово-лікарських комісій приділяється посилена увага з боку керівництва і області, і держави. Приймається рішення щодо визначення граничних термінів проходження медичного огляду, відповідно облаштування, безбар'єрності, доступності і максимальної комфортності при проходженні військово-лікарських комісій.